У студії Вікторія Ковцун, вітаю. Представники громад з Далятина та інших селищ і сіл Надвірнянщини протестують під облдержадміністрацією та в кабінеті заступника голови облдержадміністрації Марії Савки. З вимогою виділити кошти на ремонт дороги Далятин-Яблунів. Про вимоги людей розповідає представник громади, військовий капелан Микола Мединський. Так як Гончарук повинен бути на 14-ту, на 2-гу, до 16:00 підписано розпорядження про вишукані вже 20, тобто дорівнює загальній сумі 80. Якщо до 16:00 не буде це зроблено Гончаруком, значить громада вимагає всі 240 мільйонів, котрі передбачені тендером. Також Микола Мединський розповів про подальші дії учасників протесту у випадку невиконання вимог. Попередили органи влади про те, що усне попередження дали про те, що буде перекрита дорога. Яка саме? Ну, тут біля адміністрації і напевно, що біля Надії. Голова обласної служби автомобільних доріг Василь Буджак каже, що через 10-15 днів дорогу продовжать ремонтувати. Ми, як замовники, ще маємо можливість їх профінансувати 10 мільйонів, і вони через 10-15 днів, згідно плану своєї роботи, вони зараз працюють на інших ділянках дороги Н-10, Н-9, і через 10-15 днів вони перейдуть працювати на дорогу Яблунів-Делятин, і в будь-якому випадку вони її будуть продовжувати і виконувати роботу. Заступник голови облдержадміністрації Марія Савка повідомила, що о 14-й на зустріч з учасниками протесту зі Львова приїде голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Про подальший розвиток подій ми розповімо у наступному випуску новин о 17-й. За останні 3 доби у ДТП на Прикарпатті загинули 10 людей, ще 10 травмовано. Більше розповість заступник начальника розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Головного управління Національної поліції в області Віталій Іванюк. Зі смертельними наслідками дорожньо-транспортні пригоди мали місце, знову ж таки, як я казав, Калузький район, Рогатин, Тисменецький район. В 2 ДТП загинули водії мотоциклів. Також відбулося зіткнення транспортних засобів, внаслідок яких загинув один водій і один пасажир. І є 2 факти вчинення наїзду на пішоході. Один з яких у селі Ямниця пішохід перетинав проїзну частину поза межами пішохідного переходу. За всіма фактами проведено водія медичне розслідування, всі водії перебували у тверезому стані. За кожним фактом порушені кримінальні провадження. На Прикарпатті у лісі заблукав чоловік. Трапилось це вчора у селі Вишків Долинського району. Докладніше – речниця управління з надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна. 9 вересня близько 20-ї години до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що в селі Вишків Долинського району заблукав чоловік, котрий збирав гриби. До пошукових робіт було залучено Вигоцьке пошуково-рятувальне відділення. Рятувальники впродовж ночі шукали чоловіка. І вже сьогодні вранці о 7:15 рятувальники знайшли заблукалого чоловіка. Чоловік знаходився у задовільному стані, супроводили його до місця дислокації. Також цими вихідними рятувальники надавали допомогу туристам, які травмувалися в горах. Під час відпочинку поблизу гори Маковиця Яремчанської міської ради та гори Говерла було травмовано 2 осіб. До місця події було направлено рятувальників. Рятувальники на ношах транспортували потерпілих до підніжжя гори та передали медикам. Історичний фестиваль середньовічної культури провели 8 та 9 вересня в Галичі. У рамках святкування 1120-річчя міста на Замковій горі влаштували справжні середньовічні забави. Там була й наша кореспондентка Каріна Борисевич. Гармати! Слава Україні! Героям слава! Позмагатися в середньовічних боях до Галича приїхали лицарі з усієї України. Протягом 2 днів учасники клубів історичної реконструкції демонстрували обладунки, зброю, техніку середньовіччя. А переможці лицарського турніру ще й отримали символічні призи. Ми зібрались тут з клубом, з багатьма рицарями для того, щоб прийняти участь у першу чергу у лицарському турнірі «Щит-меч» і прийняти участь в масових боях в бугуртах. «Щит-меч» – це бої, коли йдуть більше на техніку, на володіння зброєю.
бугурти більш силові, там дозволені кітки, броски. І той виграє той, хто залишається останній на ногах. Або та команда, яка лишається на ногах. Мірялися силами в лицарських поєдинках не лише чоловіки. Надія Лубенко таким видом спорту займається рік. На цей фестиваль приїхала з Києва. Дівчина розповідає, чим особливі саме жіночі лицарські бої. У цьому виді спорту насправді дуже мало жінок, але вони є, і жіночі бої є одним з найцікавіших, тому що вони є інколи навіть дуже жорстокими. Тому що дівчата, у них є ця жага, дуже сильна жага, дивна чаруюча жага здолати свої супротивниці і довести, можливо, щось навіть більше собі, ніж комусь іншому. Але також дівчатам доводиться доводити свою цю таку позицію у клубі, у команді серед чоловіків. Тому що хлопці, вони завжди будуть ставитись скептично до того, що дівчина займається подібним видом спорту. На середньовічний фестиваль завітав і калушанин Ігор Куцела. Чоловік каже, що разом зі своєю родиною приїхали подивитися на лицарські поєдинки та спробувати давньогалицьку кухню. Ми сьогодні від самого початку, в принципі, все гарно, все подобається, перший раз на такому дійстві. Сама історія середньовіччя дуже мало у нас вивчена, в підручниках, як казали хлопці, і для наших племінників, оцих всіх маленьких, дуже-дуже цікаво це побачити, бо крім фільмів, більш ніде реально не можна було побачити навіть обладунки такі, хіба що в музеях, яких нас майже немає. Окрім лицарських поєдинків, на фестивалі виступали різні етноколективи. Також протягом святкування для гостей проводили середньовічні забави, майстер-класи та конкурси. Фестиваль «Галицьке лицарство» ми плануємо проводити і наступного року, і він має стати традиційний щорічний фестиваль. І всі позитивні моменти, негативні ми врахуємо для того, щоб на наступний рік все було ще набагато більше локацій, позитивних емоцій, і було більше гостей. Тому що якщо цього року до нас приїхало, наприклад, декілька тисяч людей, то на наступний рік ми плануємо 2-3 рази більше, тому що люди розкажуть один одному, і це буде діятися енергія для того, щоб люди приїжджали і гості, і туристи, і насолоджувалися атмосферою середньовіща і духу давнього Галича. Кріна Борисевич, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати. З рахунком 7-1 футбольна команда Прикарпаття перемогла зірку з Кропивницького. Цей футбольний поєдинок відбувся учора на міському стадіоні «Рух». Тільки у першому таймі івано-франківці забили 5 голів. Перший вже на 8-й хвилині у виконанні Романа Дитка. Також голами відзначились Василь Цюцюра, Богдан Оренчак, а також двічі Ярослав Конкольняк. Тому перший тайм завершився з рахунком 5-0 на користь івано-франківців. У другій половині матчу Роман Дитко забиває ще один гол за кілька хвилин головою з лівого флангу. Таким чином Дитко оформив хет-трик. На 62-й хвилині другого тайму суперники забили гол престижу. У підсумку рахунок 7-1 на користь івано-франківців. Тепер наша команда на 10-й сходинці у турнірній таблиці. Наступний поєдинок Прикарпаття зіграє цієї суботи із харківським «Металістом». Поки це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковсун. Наступний випуск з моїм колегою Андрієм Паньківим. Дивіться вже о 17:00. Залишайтесь з нами.